До економії приготуватися українців попереджають про складну ситуацію з електрикою цього літа. Усе тому, що енергетикам доведеться проводити масштабні ремонти. Наслідок численних масованих російських атак пошкоджені усі теплові та гідроелектростанції. Як повідомив голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький в ефірі телемарафону, цього літа матимемо менше доступної потужності, ніж зазвичай. Ремонтна кампанія весни і літа 2023 року буде однією з найскладніших. І, звичайно, тут впливають перш за все ці масштабні руйнування, яких зазнала енергосистема взимку. І також той факт, що у нас в окупації залишається декілька великих електростанцій. Перш за все говоримо про Запорізьку атомну електростанцію, але також і про інші. І їх нам не вистачало минулої зими і, звичайно, також не вистачає зараз. Ми будемо активувати всі наявні генеруючі потужності влітку для того, щоб в період ремонтів підтримувати баланс енергосистеми. Але можливо, що потрібно буде замість експорту електроенергії, який наразі здійснюється, використовувати також імпорт для покриття нашого споживання. Українців закликають цього літа до розумного споживання електрики. Це допоможе пройти літній сезон без суттєвого дефіциту. Для цього достатньо збільшити температуру кондиціонера влітку, зачиняти двері і вікна у приміщеннях, де він працює, не залишати у розетці прилади, якими ви не користуєтесь, і за можливості обирати енергоефективну техніку.